Усім привіт! У цьому відео я покажу, що таке Dolphinante, як ним користуватися і як зробити перші кроки у додатку. Для початку давайте спробуємо знайти наш Dolphinante у пошуковій системі Google. Так, ось перший у переліку. Потрапляємо на сторінку нашого застосунку. Тут ви можете ознайомитися з інформацією про застосунок, які функції він має, звернутися до служби підтримки, якщо вам потрібно дізнатися щось конкретне і детальніше з'ясувати, як вже користуватися продуктом та які відгуки про продукт вже існують. Якщо хочете дізнатися більше, ми також підібрали для вас список найпопулярніших запитань, ви можете переглянути відповіді на них. Щоб скористатися застосунком, нам потрібно спочатку зареєструватися. Спробуємо це зробити. Для цього ми натиснемо кнопку «Створити аккаунт», потрапляємо на вікно реєстрації і вже тут вводимо дані для того, щоб зареєструватися. В першу чергу нам потрібно ввести пошту. Я вже підготував пошту для того, щоб зареєструватися. Вводимо пошту, вводимо пароль. Пароль має відповідати правилам, які тут у нас вказані, мінімум 8 символів і так далі. Давайте теж так зробимо. І вкажемо Telegram. Ми рекомендуємо вказувати справжній Telegram, який дозволить вам у разі потреби зв'язатися з нашою підтримкою, з нашими представниками, для того, щоб отримати якісь додаткові фішки, приємні бонуси, плюшки і тому подібне. Тому я рекомендую вказати тут справжній ваш. Далі промокод. У полі промокод можна ввести будь-який промокод, який ви заздалегідь знаєте. Припустимо, ви прийшли з якихось сервісів, там був промокод для Dolphin. Якщо то у вас немає промокоду, ми рекомендуємо скористатись промокодом Dolphin, який дасть 20% знижки при першій оплаті. Далі потрібно погодитися з нашими умовами. Якщо ви хочете дізнатися щось детальніше, ви можете перейти за посиланням кожного з параметрів і ознайомитися з цими умовами. Далі жмемо «Створити аккаунт». І після цього нам потрібно буде підтвердити наш обліковий запис. Для цього переходимо до поштової скриньки, знаходимо лист підтвердження і переходимо за посиланням. Далі вам потрібно буде пройти невеликий квіз. І ви потрапите в особистий кабінет. В особистому кабінеті, відповідно, ви дізнаєтеся більше інформації про те, який у вас зараз тарифний план, які у вас умови обслуговування і як взагалі можна оплатити. Для того, щоб оплатити, вам потрібно натиснути кнопку «Покращити», обрати тариф, який вам зручний та до вподоби і, відповідно, оплатити. Давайте для прикладу оберемо тариф Base на 100 профілів Далі вам потрібно вказати, скільки користувачів у ньому має бути. Наприклад, це буде 3 користувачі. Кожен користувач коштує $10 для цього тарифу. І, відповідно, обираємо період оплати, припустимо, це 1 місяць. Далі обираємо спосіб оплати і нам розраховується, відповідно, ця оплата. Далі, оскільки у вас є промокод, ви можете його також вказати, застосувати. І, відповідно, у нас порахується знижка 20%, як я вже і казав. Далі натискаємо «Сплатити». І після того, як вас вже перекине на вікно оплати, ви тут зможете, відповідно, зробити цю оплату і вам тариф активується. Але перш ніж ми це зробимо, ми перейдемо в сам застосунок. Для того, щоб скористатися застосунком, відповідно, потрібно його завантажити. Для цього можна натиснути кнопку «Завантажити в особистому кабінеті», вас перекине на лендинг і вже тут завантажиться застосунок. Зараз він завантажується. Трошки почекаємо. Якщо бачите, що завантажується не в тому форматі, який вам потрібен, просто оберіть той файл, що вам потрібний. У мене, наприклад, Windows, відповідно, завантажується файл .exe. Якщо у вас Mac або Linux, вам потрібно обрати відповідний файл.
Іде встановлення. Далі відкриваємо додаток. І ось ми потрапляємо до вікна для входу в Dolphinanchi. Ми ж з вами під час реєстрації вказували пошту, тож давайте цією поштою і скористаємося. Далі ми вводимо пароль, який ми вказували. І потрапляємо до нашого застосунку. І відкривається застосунок Dolphinante, де вже є ваш обліковий запис, який ми щойно зареєстрували, і відповідно абсолютно чистий, як сльоза, профіль. Давайте тепер зробимо перші кроки. Взагалі, насамперед, для того, щоб скористатися всіма перевагами цього продукту, вам потрібно створити профіль. Для цього натискаємо кнопку Create Profile. Відповідно, далі вам потрібно далі вам потрібно просто обрати, що ви хочете в ньому додати. Але якщо вам невідомо, що я хочу додати, я просто хочу покористуватися, спробувати і так далі, то вам просто потрібно натиснути кнопку Create Profile. Ми вже всі інші дані підтягнули і натискаємо кнопку Start. Відкривається профіль. Перейдімо на Pixel Scan. З Pixel Scan. Тиснемо перевірку. І переконуємося, що наш профіль узгоджений, правильний, ніяких проблем з підмінами немає. Все працює добре. По суті, профіль готовий до того, щоб зареєструвати якісь облікові записи, зайти у Facebook і так далі. Давайте для прикладу спробуємо зареєструвати обліковий запис Google без номера телефону. Йдемо на Google. Натискаємо «Увійти», «Створити аккаунт». Вводимо деякі дані. День, місяць, рік. Будь ласка, оберіть свою стать. Придумуємо пошту. Пароль. І таким чином отримуємо обліковий запис без використання номера телефону, яка вже готова до праці. По суті, одразу ж після реєстрації та одразу ж після відкриття браузерного профілю, ще одразу ж навіть без проксі, ви можете створити профіль, та такий підійде для Google і вважатиметься консистентний профіль. Це працює за рахунок того, що, по-перше, у нас у додатку вже підібрані такі підміни, які дозволяють навіть без проксі виконувати певні дії і, наприклад, реєстрацію таких облікових записів, як Google, Facebook, Outlook, Amazon і так далі. А конкретно для Google це все робиться через цікаву історію про підміну пристрою. У нас є такий додатковий параметр, що називається назва пристрою. У цьому випадку, коли він вимкнений, це означає, що ваша конкретна назва пристрою не передається для Google, а передається наш конкретний варіант, який для нього вважається коректним. Але якщо ви вважаєте за потрібне якось його змінити, то ви можете його відповідно поміняти, натиснути вручну, вибрати будь-яку назву, яка вам до вподоби, зберегти, і для цього профілю вже буде конкретна назва пристрою. Але сам пристрій, який знаходиться, з якого ви користуєтеся продуктом, він ніяк у Google не світитиметься навіть у будь-якому режимі, хоч у режимі вимк, хоч у режимі вручну. Це наша фішка, яка є тільки у нас. Тому, відповідно, після реєстрації вже на перших кроках можна отримати реєстрацію на потрібному вам ресурсі. Для того, щоб максимізувати кількість таких реєстрацій, рекомендується використовувати проксі. В принципі, для того, щоб користуватися продуктом, часто потрібні проксі. Сервіси для проксі ми вам окремо підказувати якось не будемо, але в нашому продукті є інтеграція з іншими сервісами, які дозволяють, відповідно, отримати такі проксі на тест безкоштовно. Наприклад, ми можемо скористатися проксі NodeMaven, ASOX, EasyProx, TorData, і там ще інші проксі скоро додаватимуться.
Але якщо ви не бажаєте користуватися саме цими провайдерами, у нас є певні проксі, це не проблема. Ми зараз для прикладу теж візьмемо якийсь проксі, наприклад, ось цей. І додамо тут. Їх можна додати ось тут, їх можна додати в розділі проксі, в будь-якому місці. Зараз ми їх перевіримо. Працює, Париж, натискаємо, все ж таки ще один профіль створюємо, перевіряємо з'єднання. Париж. Проксі IPv6. Ми використовуємо їх для доступу в інтернет, заходимо у свій браузерний профіль і потім перевіряємо наші проксі. MiIP. Ну, по-перше, бачимо французьку мову. Так, це добрий знак, оскільки мова інтерфейсу браузера конкретно не змінюється, а от мова сайтів змінюється, і змінюється вона на мову проксі. Не всі сайти пропускають на перевірку, оскільки не всі веб-сайти підтримують проксі IPv6, але в цьому конкретному випадку ми бачимо, що проксі-сервер спрацював коректно. Деякі провайдери показують, що це Німеччина, конкретно наш провайдер, що це Франція. Після того, як профіль було створено, ви перевірили, як він працює і так далі, і почали створювати профілі далі. Ви на 10 профілях зіткнетеся з лімітом, тому що у вас фрі тариф. Зараз ми спробуємо створити більше профілів. Припустимо, ще 8 штук можемо створити. Створюємо. І ось наразі ми маємо 10 профілів. Що ж, рухаємося далі. На даний момент безкоштовний тарифний план обмежений 10 профілями. Через кілька днів після виходу цього відео, скоріш за все, це вже буде доступно на Ютубі, і цей ліміт становитиме лише 5 профілів, а не 10. Далі. Щоб орієнтуватися у списку профілів, рекомендується використовувати якісь мітки, якісь статуси, якісь теги. І саме в Dolphin Anti є можливість усе це вказати. Наприклад, ми якийсь профіль підготували, ми можемо відмітити, що він ready. Наприклад, якщо нам цей статус не підходить, ми вибираємо якийсь інший. Допустимо, ми продовжуємо чекати. Вибираємо колір, додаємо, і з'являється статус Waiting, і тепер його можна використовувати для інших профілів також. Якщо ми хочемо якісь окремі дані для профілю залишити, ми можемо це зробити в нотатках. О, мої дані. Тож пишемо англійською мовою. Мої дані. Для профілю. Далі можемо з ним робити що завгодно, там якось його підсвічувати, якісь тут обрати варіанти, можемо додати якісь мітки, щоб було ще краще видно, там прибирати колір, додавати колір, зберігаємо і в нас виходить ось такий формат. Ну, якщо він там аж очі ріже, можна скоригувати. Тут залежить від того, як вам зручно. Далі, наприклад, ви створили кілька профілів для Facebook, кілька для Google. Тоді раджу створити теги. Наприклад, у Facebook обрати профіль, що стосується саме Facebook. І теги додати. Далі якісь залишились для Google. Тут теж можна додати тег. Ну, додаємо Google. Зберегти. І далі що відбувається? Якщо потрібно лише профілі Google побачити, ми натискаємо на Google, є лише Facebook, тільки Facebook. Буває Facebook різний. Наприклад, Facebook буває там, не знаю, високолімітний. Привіт. Ліміт? І якийсь Facebook у нас без цих міток. Відповідно, обираємо High Limit, бачимо лише один аккаунт. Оберемо ще Facebook і бачимо лише цей аккаунт. Далі. Окрім тегів, статусів і нотаток, профіль ще може мати типи профілю. Відповідно, зараз у нас доступні лише 4 варіанти і, відповідно, варіант загальний, так би мовити. Незабаром будуть доступні варіанти OnlyFans, Розетка, Wildberries, Amazon та інші сайти, які вам для роботи потрібні, для того, щоб ви краще орієнтувались у списку профілів. Тут буде більше варіантів, зовсім інша кількість, не така, як зараз. Ну, з того, що є зараз, скажімо, то вибираємо, якщо у нас профілю немає, то, відповідно, залишаємо None. А якщо профіль у нас є, наприклад, фейсбучний, то, відповідно, в ідеалі одразу створити з Фейсбука. Далі. Або якщо, припустимо, це Google, то, відповідно, Google, гуглівський профіль. Далі.
А навіщо ж це потрібно робити? Для того, щоб коли ви фільтруєте вже профілі, і вам потрібно було вибрати саме конкретні профілі, ви можете вибрати їх тут і побачити лише ці профілі. Це працює як теги, але з великою кількістю профілів ваших користувачів тощо. Це буде зручніше. Далі, у нас ще є функціонал папок, де ви можете жонглювати профілями, як забажаєте, з різними тегами, нотатками, статусами, як вам зручно. Для якихось там зручностей можна ще додати емодзі. Наприклад, там messages, назвати папку, в якій у вас знаходяться аккаунти, призначені лише для переписок. Відповідно, беремо профілі, які стосуються тільки листування, наприклад, ось ці, і відправляємо їх у папку messages. Зберігаємо. Вони залишаються в загальному списку, але якщо натиснути на саму папку, то вони тут будуть окремо жити. Таких папок можна створити скільки завгодно. Там поки якогось ліміту поки що немає. Для фрі тарифу. Відповідно, далі ви тут собі вже створюєте що завгодно, як завгодно і коли завгодно. Ось, далі, якщо у вас проксі, відповідно, потрібно створити більше заздалегідь і так далі, ви можете зробити це в окремому розділі. Масове додавання для фрі тарифу недоступне. Воно вас сюди не пропустить, але додати проксі в індивідуальному форматі цілком можливо і навіть необхідно. Для цього ми просто беремо ті проксі-сервери, які у нас, наприклад, вже були в наявності. Ми хочемо додати ще якийсь інший варіант. Наприклад, ось так. Далі у нас відфільтрується і перевіриться, ну або назвемо їх якось. Відповідно, далі ми можемо їх перевірити там або поділитися з кимось, якби це був командний тариф. І щоб їх знайти у списку, просто вводимо наш запит. Ці проксі знайдено, з ними все гаразд. Такі проксі можна додавати також тут для фрі-тарифу не більше 50 штук. Тобто ви можете тримати в запасі не більше 50 штук проксі. І, відповідно, якби був тариф командний, можна було б ще їх поширити. Але, на жаль, на фрі-тариф це недоступно, бо користувачів тут немає. Крім того, сценарії, SS-синхронізатори, а також інші функції для нас є недоступними на безкоштовному тарифі. На безкоштовний тариф ще можна додати закладки, можна додати розширення, можна додати статуси в налаштуваннях стартової сторінки, а також деякі налаштування, які тут доступні для того, щоб, наприклад, економити на утриманні профілю для розширень вимикати зображення, приховувати кнопки підміни відео та завантаження файлів cookie, приховувати назву профілю. До речі, давайте перевіримо, як це працює для тестів. Збережемо це. Ми зараз приховаємо зображення, приховаємо кнопки для підміни відео та для завантаження файлів cookie на ваш комп'ютер, а також приховаємо те, що цей додаток, що цей профіль приховано з Tool Finance. Давайте перейдемо до всіх профілів, натиснемо Старт. І ми бачимо тут, що жодних кнопок, які б нам чітко вказали, що це саме Tool Finance, немає. Ось це розширення, яке у нас є допоміжним для профілів, воно в найближчому релізі також буде приховано. Тому не хвилюйтеся, це теж буде приховано, якщо комусь це дуже важливо. І далі бачимо, що відкрився як звичайний Chrome. Тобто ось наш оригінальний Chrome, а ось Chrome, який підмінений з нашого застосунку. Все приховано. Зараз перевіримо тепер картинки на, припустимо, іншому профілі, так воно працює однаково. Бачимо, що знову слова Google немає, іконок немає. Завантажити картинки. Зображень немає. Гаразд. Ще у нас є функція, яка відключає завантаження відео. Ми також збережемо, щоб воно не завантажувалось. Заходимо знову ж таки в той самий профіль, що Йдемо. І бачимо, що жодні відеоматеріали не дають результату. І не вантажаться. Тобто нібито файли є, але вони не завантажуються. Або, скажімо, оберемо інший сайт. Теж бачимо, що відео не вантажиться.
Отже, працює. Далі. Для того, щоб взагалі на повну програму скористатися всіма фічами продукту, я рекомендую перейти до платного тарифу. Зараз станеться справжня магія, і за одну мить цей тариф перетвориться на платний. І ми бачимо, що тарифний план вже Enterprise, зникло будь-які обмеження за тарифом, зникли абсолютно всі будь-які блоки, будь-які точки, в яких блокується функціональність, всі функції стали доступними. Давайте перевіримо тепер, що саме ми отримуємо від того, що перейшли на Enterprise. Ну, по-перше, ми отримуємо більший ліміт профілів. І насамперед, що ми маємо після того, як ми переходимо на платний тариф? Ну, по-перше, з'являється можливість перемикання облікових записів. Якщо у вас є ще один обліковий запис Dolphinanti, яким ви користуєтеся нашим продуктом від тарифного плану Base і вище, можете додати його тут, і він буде доступний як Telegram, ось тут у цьому меню, і можете між ними перемикатися. Далі, що ж ще з'являється? По-перше, з'являється можливість запуску профілів масово. Давайте це перевіримо. У нас всі профілі запустились. Всі працюють, все нормально. Далі з'являється можливість запускати синхронізатор для профілю. Запускаємо синхронізатор. Профіль номер 2 у нас виступає в ролі основного профілю, а профіль 2.1 є його дочірнім профілем. Коли ми починаємо створювати нові вкладки, то бачимо, що всі дії повторюються. Далі, що якщо ми відкриваємо ті ж самі посилання, то дії знову повторюються. Наприклад, завантажити Roblox, і дії повторюються. Це дуже зручна річ для того, щоб там автоматизувати реєстрації, якісь однотипні дії, що ви робите, наприклад, те саме у Фейсбуці. Також можна ось одночасно ви заходите і пишете. Захотів Фейсбук. Припустимо, деякі сторінки можна вставити окремо, він теж зайде однаково, та й дії навіть натискає однаково, тобто і вводить дані однаково, все робить однаково. Зараз у нас він теж переписується, але для якихось основних дій це вже працює добре. І закриваємо головний профіль, закриваються і дочірні. Далі у нас з'являється можливість закріпити більше профілів. Наприклад, якщо потрібно закріпити більше, ніж один. Ну, наприклад, ось так. Ми беремо профіль, вибираємо, натискаємо Pin, і він кріпиться вгорі. Ось два профілі закріпились. Далі, що ще з'являється? З'являється можливість передати профілі комусь. Наприклад, ви хочете комусь профілі передати, щоб інша людина скористалася ними. При цьому всі налаштування, всі їхні дані цих профілів зберігаються і передаються. Для цього потрібно вибрати ці профілі, натиснути кнопку «Передати». Обираємо пошту, яку потрібно передати. Тут доступна або командна обліковка, тобто ті, що створені для команди, або ви можете ввести той обліковий запис Dolphinanti, в який хочете передати профіль. Важливо, щоб цей обліковий запис існував, інакше профілі передані не будуть. Давайте для тесту Спробуємо передати профілі. тиснемо передати. І поки вони передаються, поки людина на тому боці не прийняла ці профілі, вони у вас очікують. А якщо ви передумали їх передавати, оце не проблема, ви просто натискаєте «Скасувати», і відповідно профілі не передаються, а передача скасовується. І в користувача також цього, якому ви профілі передавали, вони тепер відображені як обміняні. Профілів у них, у цього користувача немає. Далі, найголовніше, що з'являється, це додавання користувачів. Тепер можна додати вашого SpeedRush, учасника команди. Наприклад, нехай це буде якийсь байер. Бо вам треба вказати пошту. Цього байера справжнього, який ще не існував у Dolphinanti, окремо реєструватися йому не потрібно, просто треба ось тут вказати ту пошту, а потім якийсь пароль. Ну, для тесту ми зараз оберемо те саме, але рекомендуємо там якийсь випадковий пароль. Якщо ви не хочете його придумувати, ми можемо вам тут згенерувати його. Далі, обираєте його роль. Припустимо, це юзер. Далі ви можете обрати, або дозволяти йому створювати профілі самому, або ні. Наприклад, ми не дозволяємо йому створювати профілі, тоді в нього не буде можливості його створити окремо.
Якщо ж дозволяємо, то можемо вказати ліміт цих профілів, які можна створити або залишити без ліміту. Тобто створювати можна, і він буде створювати їх рівно до того моменту, коли не закінчиться загальна кількість профілів на обліковому записі. Ну, наприклад, так. Все, профіль створено, відповідно, обліковку користувача створено. Тепер можна взяти її, під нею зайти, і відповідно у вас буде видно обліковку вже від багєра. Далі профіль можна, припустимо, поширити цьому багєру. Обираємо цього байера, обираємо ті права, які ми бажаємо, наприклад, лише для перегляду та запуску. Все гаразд, поділитися, і після цього профілі вже передано байеру з тими правами, які ми обрали. Байер бачить у себе там, як це перевірити дуже просто. З обліковки адміна можна подивитися, як там справи взагалі у ваших користувачів. Вибираєте користувача, вибираєте цього байера і бачимо ті профілі, там, які ми йому поширили. Далі. Крім того, що можна створювати додаткових користувачів, можна створювати що і папки в закладках, наприклад, якщо ми хочемо, скажімо, там тест. Створимо Закладку, і цю закладку можна відправити до папки. Теки у нас, наприклад, на даний момент ніякої немає, тому щоб її відправити в теку, нам потрібно її створити. Давайте створимо. створили папку і поміщаємо туди цю закладку. В цю папку. Що ж ми бачимо в підсумку? Закладка залишається на своєму місці, для того, щоб вона ні в кого не зникала, і в папці також ця закладка присутня. Далі, профіль у нас обрано типу Facebook. Відповідно, відкриваєте Facebook. Відкриваємо екран і бачимо, що з'явилась папка тест 1, 2, 3, де потрібна закладка. Таких закладок можна зробити скільки завгодно, папок також можна зробити скільки завгодно. Головне, що вам потрібно розподілити, які саме потрібні закладки треба зберегти в папках. Далі ми можемо перейти до створення скрипту для сценарію. Давайте спробуємо швиденько створити якийсь скрипт. Далі тут взагалі існує необмежена кількість різноманітних сценаріїв, які можна розробити. Блоки дозволяють автоматизувати практично всі функції, абсолютно всю рутину, яка вам потрібна. Ну, давайте для прикладу просто створимо скрипт, який відкриє нам нову вкладку. Потім у ній відкриє якийсь URL. Спробуйте, будь ласка, перезавантажити сторінку. І ще раз якусь вкладку відкриє. З'єднаємо ці елементи між собою. І далі, наприклад, нам потрібно Зупинити скрипт. Можна створити якийсь цикл і так далі. Ну, якби для тесту це найпростіший варіант. New top. Давайте для прикладу візьмемо якесь посилання з інтернету. Ось, наприклад, візьмемо наш лендинг. Посилання було додано. Далі, після того, як ми відкрили вкладку, наприклад, ну, скажімо так, відкриємо Chrome Web Store. Перезавантажимо цю сторінку і відкриємо її в новій вкладці. Давайте припустимо, що ми зайдемо на сайт, тобто на пошукову систему, лише цей запит. Гаразд. Давайте запустимо наш профіль у тестовому веб-переглядачі. І нічого не робимо. Я зараз нічого не роблю мишкою. Далі працює скрипт, відкрилося посилання, відкрилася нова сторінка, перезавантажилася і відкрилася нова вкладка. Все спрацювало, профіль спрацював так, як потрібно. І скрипт зупинився, все працює. Такі скрипти можна створювати скільки завгодно. Тут можна робити розгалуження, можна створювати умови, можна робити різноманітні проходи капч, проходи SMS, отримання значень, можна виконувати запити на кшталт постмена і так далі. Усе це можна автоматизувати та покращити свою поточну роботу. Далі ми незабаром додамо можливість усе це робити ще в розширеннях, у випадаючих вкладках, у спливаючих вікнах. Ось усе це можна буде робити. Відповідно, далі ця функціональність розвиватиметься та розширюватиметься.
Відповідно, зараз ми скрипт не зберегли, просто він у нас був тестовий, але коли ми якийсь скрипт створюємо, наприклад, ось цей, ми можемо його зберегти, зробити доступним для всіх, збережемо, переходимо до скриптів, і в нас вже є збережений скрипт. Також, якщо ми хочемо його, наприклад, якось покращити, але не видаляючи копію, тобто не видаляючи оригінал, ми можемо його скопіювати. І створиться копія цього скрипта, яка буде точно така ж, як оригінал. Ось він, скрипт, що вже є копією. Чудово. Далі можна буде створити ще багато різних розширень. Давайте для тесту якісь додамо. Створили це розширення. Відкриваємо профіль Фейсбуку і одразу бачимо, що це розширення вже встановлено. Тут також присутнє таке ж саме розширення. Все це тому, що ми його додаємо автоматично для профілів з типом сайту Facebook, аби ви могли підключитися до Dolphin Cloud. Далі. Окрім цього всього, особливих змін у налаштуваннях тут не буде, адже більшість параметрів ми надаємо можливість змінювати навіть на безкоштовному тарифі саме цих налаштувань. Але при цьому що ще нового додається? Крім того, що там є передача сценаріїв і таке інше, ви можете ці профілі для сценаріїв, наприклад, застосовувати зі списку доступних профілів. Тобто там потрібно вибрати сценарій, який запускається, і все. Ви можете переміщувати профілі між користувачами, не тільки передавати, а й розшарювати, як я вже казав. Далі, якщо профіль ви, наприклад, випадково, видалили 2 профілі, вони у вас поміщаються в кошик, і з кошика можна їх відновити. Ось ці профілі, вибираємо їх, відновлюємо, і профілі у нас відновлюються. Можна запустити кукі робота, вибираємо якийсь профіль, натискаємо кукі робот, вибираємо, що ми з ним будемо робити. У цьому випадку потрібно вказати якісь сайти і по них пройтися. Давайте припустимо, ми хочемо пройтися саме по цих сайтах і ні по яких інших. Вибираємо перший сайт, входимо. Зупиняємо свій вибір на другому сайті. Що ж, вибираємо. Що ще у нас тут є такого? Давайте візьмемо цей сайт. Чисто для тесту. Там, скажімо, що хочемо зайти на google.com. Тиснемо старт. Стартує кукі робот. Ми обрали режим прихованого запуску. Відповідно, ми не бачимо прихованого профілю, але дія Супер. Профіль відпрацював. Тепер заходимо на профіль, натискаємо, наприклад, історія. і бачимо ті сайти, які ми вказували, Google.com та Chrome Web Store. Все нормально, кукі робот відпрацював. Далі. Що ще з'являється цікавого? Якщо, наприклад, профілі, там набридло створювати через окрему кнопку «Створити профіль», там якісь налаштування можна зробити один клік. Натискаємо Create Profile, і профіль вже створено. Таких профілів можна створити скільки завгодно. Обираємо систему. Припустимо, ми хочемо створити під Mac. Погоджуємося, щоб більше не питали нас про те, що ця система відрізняється від вашої поточної. І далі можна також створювати профілів скільки завгодно. Тут зберігаються потрібні налаштування, обирається остання проксі з вибраних і так далі. В налаштуваннях профілю також відбуваються зміни на платному тарифі. З'являється можливість вказати пропорції запуску для того, щоб, наприклад, якісь додаткові функції самого браузера використовувати, але просто окремо для конкретного профілю. Далі всередині самого профілю якихось значних змін щодо підмін, заміни даних чи чогось подібного немає, тобто ми тут досить ретельно і обережно підходимо до вирішення цього питання, але додаткові можливості, розширені функції ми все ж таки приховуємо для користувачів платного тарифу.
Далі, оскільки в нас вже з'явився додатковий користувач тощо, ми, припустимо, хочемо якось поділитися з ним проксі, або щоб він сам їх не створював, ми можемо їх обрати, натиснути «Поділитися», з'являється користувач, далі обираємо відповідно цього користувача, натискаємо «Зберегти», і ці проксі також доступні тепер і для додаткового користувача. Також нам, то крім того, що я показав, на платній обліковці стає доступною така функція, як перемикання на хмарну синхронізацію у цього профілю M. Немає можливості вимкнути хмарну синхронізацію, тому що локальних даних на комп'ютері немає. Для того, щоб це зробити, давайте профіль запустимо. Все, він у нас під'єднався до хмари, і тепер ми вимикаємо хмарну синхронізацію, і профіль від неї відключено. Тобто, якщо ваші профілі були на хмарі, то у вас є більш ніж достатньо можливостей, щоб цю ситуацію для вас виправити. Якщо вам це дуже важливо, зберігати профілі локально. Далі, якщо відповідно потрібно профіль повернути назад у хмару, без проблем ми це також можемо зробити. Далі виникає додаткова можливість встановити пароль на ваш профіль, для того, щоб забезпечити його безпеку та захистити, наприклад, від тих користувачів, які працюють з вами разом на одному обліковому записі, і ви бажаєте якийсь профіль зберегти саме для себе, без жодних проблем ви можете встановити пароль. І такий профіль буде позначений спеціальним значком, що він із паролем, і відповідно, щоб його запустити або виконати якісь дії, потрібно буде ввести цей пароль. Все, пароль я ввів, профіль відкрився. Далі він закривається, пароль знову потрібен, щоб його відкрити. Крім цього, з'являється можливість взагалі імпорту, експорту даних, тобто у цьому випадку завантажувати проксі, завантажувати куки ми можемо на фрі-тарифі, а на платному тарифі відповідно також можемо. Але вивантажити дані з профілю можемо лише на платному тарифі, на безкоштовному ми це зробити не зможемо. Відповідно, з'являється можливість експорту даних. Вибираємо, а потім експортуємо та зберігаємо. І на цьому все. Коротко пройшовся по основним змінам, які стають доступними після придбання платного тарифу. Якщо залишаться якісь питання, обов'язково задавайте їх у коментарях, ми неодмінно на них відповімо. І, будь ласка, продовжуйте користуватися нашим продуктом, ми все робимо для вас, тому завжди готові відповідати на всі ваші запити новими функціями. Гарного вам дня!